делаю разнообразный корм и витаминизируем пророщенным зерном. Так как мы знаем, что в пророщенном зерне есть поживные речевины, будем давать нашим курочкам. Типенька, тип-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 тип. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Кушайте. Типенька, тип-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 тип. Цю пшеничку надо сьогодні і скормити. Її вже далі держати не треба. Так як вона була замочена, пророщена, давалась вчора і сьогодні дається. Все, ростки вже, виходить, що якщо сьогодні день при теплі будуть, вони переростуть. І не настільки буде вже, треба чекати, щоб вони прозеленіли. А тоді буде зовсім другий корм і зовсім другі питательные вещества.